Його називали великим Йокодзуною ХХ століття. Він був єдиним сумоїстом, який виграв японський імператорський кубок 32 рази. Неймовірна сила і зірка для мільйонів, якого Україні сонця, що сходить, просто таки обожнювали. Коли цей борець одружувався, то на весіллі зібралося 1000 гостей і понад 200 журналістів. Не дивно, бо чоловіки обожнювали його за силу і захоплюючі поєдинки, а жінки вважали найвродливішим хлопцем у всій Японії, фактично секс-символом. І не дивно, бо він був плодом палкої любові між японкою та українцем, а звідси і краса та незвичні для Японії риси обличчя. Друзі, з вами канал The Documentalist, де щонеділі ми розповідаємо історії про наших земляків, які так чи інакше вразили чи змінили світ. Готуючи блоги, намагаємося шукати життєпис, який був би небанальним та цікавим усім. Бо легендарні українці справді не закінчуються на Франкові чи Грушевському. Але навіть серед найбільш ретельно підібраних біографій сьогоднішня розповідь справді неймовірна. Вона про сина селянина з Харківщини, який з торговця бобами виріс у символ могутності Японії. Отже, Тайхо Коккі, він же Іван Боришко, він же Великий Фенікс. За хвильку ми розпочнемо. Ви обов'язково додивіться до кінця, поставте вподобайку, а ще краще коментар, адже тоді YouTube розумітиме, що відео цікаве і пропонуватиме його якомога більшій кількості глядачів. А ще, якщо маєте бажання, то можете підтримати нашу команду через сервіс Buy Me a Coffee. Посилання на нього є у шапці профілю та в описі під цим відео. Навіть ваша невеличка кава збадьорить нас та додасть енергії. Тож, поїхали! Ця історія розпочинається на початку ХХ століття. Тоді уродженець села Рунівщина теперішнього Зачепилівського району, що за 150 кілометрів від Харкова, Маркіян Боришко разом з групою українських переселенців переїжджає жити на далекий схід – Сахалін, де російська влада щедро роздавала землі, намагаючись витіснити звідти японців. В Україні землі було обмаль, а там бери скільки хочеш. Це і приваблювало наших селян, які за шматок ґрунту були ладні їхати хоч на край світу. На чужині емігранти одразу дають собі раду. Вони засівають поля і вирощують пшеницю, овес та жито. Також родина заводить коней, корів та биків. У 1905 році, після російсько-японської війни, територія, на якій осіли українці, таки переходить до Японії. І вони стають підданими уже не Російської імперії, а громадянами країни вранішнього сонця. У той період туди переїжджає жити корінна японка Кійо Ная, яка до того часу мешкала у префектурі Хоккайдо. На Сахаліні вона опиняється через сварку з батьками, фактично втікає від них. Японка та українець знайомляться і у 1928 році одружуються. Молода сім'я засновує власну молочну ферму, починає господарювати. У них народжується 4 дітей, 3 хлопців і донька. Одного з малюків батько називає Іваном. Дитині було всього кілька років, коли в дім прийшла біда. Спершу від руки вбивці та грабіжника загинув старший брат Володимир. Згодом Японія, яка активно брала участь у Другій світовій війні, почала зазнавати поразок. І ставлення до вихідців з Росії та України різко змінилося. Главу сім'ї за підозрою у шпигунстві навіть відправили у спеціальну резервацію. Та все знову змінюється у 1945-му. Сахалін окуповують війська СРСР, і це назавжди розлучає сім'ю. Дружина з дітьми втікає на інші японські острови, де змінює ім'я сина з Івана Боришко на Коккі Ная. А українець Маркіян змушений залишитись. СРСР перетворюється на величезний концтабір, країну-тюрму, і його совєти просто не випускають. У 1949 році проти чоловіка фабрикують справу про антирадянську діяльність та на 10 років позбавляють волі. Коли він вийде на свободу, то працюватиме сторожем в одному із музеїв Сахаліну. Намагатиметься розшукати свою сім'ю, красуню японку та дітей. Але усе дарма. У 1960 році виходець із Харківщини помре від запалення легень, нічого не знаючи про долю родини та успіхи сина. А вони були неймовірними. Друзі, ми продовжуємо свою розповідь, і далі ви дізнаєтеся, як в далекій Японії син українця почав займатися сумо і став легендарним борцем, за яким закріпилося прізвисько Тайхо – Великий Птах. А ще ми розповімо, яку роль у спортивній кар'єрі зіграв традиційний японський суп чанконабе. Ця історія справді варта того, щоб про неї знати. Тож не поспішайте переключатися.
Отже, після окупації радянськими військами Сахаліну Найя Кійо повертається з дітьми додому, але батьки відмовляються від неї, бо для них вона дружина російського шпигуна. Жінка змушена поневірятися у пошуках заробітку. Рятує те, що старші хлопчики вже були дорослими і могли працювати. Так, щоб заробити на життя, вони з мамою торгували соєвими бобами на базарі. У підлітковому віці Іван, він же Коккі, цікавиться сумо, а в 16 років отримує запрошення на заняття з цього виду спорту. Тут один цікавий факт. Спершу хлопець важив усього 75 кілограм, що для сумо було явно замало, тому доводилося долати суперників технікою. Невдовзі, завдяки спеціальному харчуванню, його вага збільшилася ще на 60 кілограмів. Знаєте, як він набирав її? Можливо, хтось має проблему недостатньої ваги, то зараз ми залюбки поділимося рецептом. Отже, Коккі Найя налягав на чанкобе – густий суп, який зварений з кількох видів м'яса, риби, морепродуктів та овочів. Борці сумо їдять його щодня, і іноді по завершенні кар'єри вони настільки добре розбираються у його смакових якостях, що відкривають спеціалізовані ресторани. Ще один цікавий факт. У чанкобе кулінари традиційно використовують лише м'ясо птиці, тобто м'ясо двоногих тварин. Від чотирилапих ніколи туди не додають. І це має певне метафоричне пояснення. Мовляв, борець сумо повинен завжди стояти на двох ногах, оскільки, опинившись на чотирьох, він обов'язково програє. Тож, щоб набрати масу, Коккі Найя їв чанкобе, але крім того, ще споживав багато рису, який обов'язково запивав не водою, а кількома літрами пива. От і увесь секрет. Так, довготелесий юнак перетворився на справжнього гіганта, який набрав 153 кілограми бойової ваги. Унаслідок умілого поєднання техніки та сили сумоїст став непереможним. Він мав справді хороші фізичні кондиції. Незвичний для Японії ріст 187 см, довгі руки та ноги. Тут, мабуть, привіт батькові козакові. Через це тренери казали, що з таким розмахом рук він буде не йти, а летіти до перемоги. І нащадок українця таки злетів. У 1960 році спортсмен вперше виграв імператорський кубок, головний приз у сумо. Нагадаю, що в тому ж році під радянською владою у самотності і забутті помер його батько. Роком пізніше, восени 1961-го, Коккі Найя, який мав на рахунку кілька важливих перемог, здолав свого супротивника і здобув найвищий та пожиттєвий титул – Йокодзуна. Йому виповнилося лише 21 рік. Такого молодого чемпіона за всю історію сумо ще не було. Кажуть, що коли Коккі Найя переміг у доленосному поєдинку, то глядачі просто завмерли. Вони зрозуміли, що на їхніх очах твориться історія. Далі ми продовжимо, але я хочу сказати кілька слів про сумо, позаяк для України це справді екзотичний вид спорту, і ви повинні розуміти, про що ми вам розповідаємо. Отже, сумо – це повноконтактна боротьба без спортивного спорядження. Бій відбувається на піднятій круглій арені, яка має назву дохьо. Кожен боєць намагається витіснити свого суперника з арени або зробити так, щоб він торкнувся землі будь-якою частиною тіла, окрім підошви. Хто перший торкнеться підлоги чи вийде за межі рингу, той і програв. Незважаючи на доволі прості правила бою, сумо інтригує багатьох шанувальників своїм походженням. Існує декілька легенд щодо формування цього виду спорту. Так, за однією з них сумо має витоки ритуального танцю, у якому наймогутніші чоловіки демонстрували свою силу перед богами та духами. У професійному сумо забороняється брати участь жінкам. Також у борців є свій певний раціон харчування. Борцям зазвичай не дозволяється снідати, і після поживного обіду вони йдуть спати. Життя борця дуже регламентоване. Правила регулюються Японською асоціацією сумо. Більшість борців із сумо повинні жити в спеціальних закладах, де всі аспекти їхнього повсякденного життя, від їжі до одягу, відповідають традиціям. Забороняється навіть керувати машиною. Перед початком поєдинку спортсмени кидають сіль, і, як на мене, це ще одна цікава і доволі ексклюзивна традиція. Вона пояснюється тим, що сіль буцімто очищує ринг від злих духів і захищає борців від травм.
Та повернемося до Кокі Ная. У 21 рік він стає Йокодзуною, тобто здобуває найвищий титул, а далі безперервно перемагає у вищій лізі упродовж 12 років. Це 45 боїв без жодної поразки, за що отримав численні відзнаки та титули. Його називали найкращим борцем післявоєнного періоду, і фото з ним, де він тримає срібний кубок, постійно з'являлися у пресі. На кожен вищий та наступний рівень українцеві допомагали переходити слова тренера, що були ніби своєрідною молитвою, мантрою. Ми зараз приведемо їх тут. У мене немає тіла, сміливість стане моїм тілом. У мене немає очей, спалах блискавки – мої очі. У мене немає вух, 5 почуттів – мої вуха. У мене немає членів, миттєвий рух – це мої члени. У мене немає закону, самозбереження стане моїм законом. Сумоїст купався у любові японців, існував навіть жарт: якщо спекотного дня у публічній лазні немає людей, то це означає, що повз проходить Тайхо. Як ми вже розповідали на початку, його обожнювали усі. Чоловіки захоплювалися видовищними боями, жінки через незвичну зовнішність вважали секс-символом Японії, а діти у своїх рейтингах ставили його ім'я перед улюбленою грою Тамагочі. До того ж, бої принесли Тайхо Коккі багатомільйонні статки та статус національного надбання. На піку своєї популярності у 1966 році спортсмен одружився з дочкою власника японського готелю. І на це весілля було запрошено 1000 людей, а висвітлювали його 200 журналістів. Можете уявити, наскільки він був цікавим публіці. Коли зачастили травми, легендарний сумоїст у 31 рік покинув спортивну кар'єру і став тренером, очоливши школу сумо. Чи був він в Україні? Тут одностайної відповіді немає. За одними даними, які дають авторитетні видання, у 2002 році борець справді відвідав рідну землю, побувавши в селі батька та Харкові. За іншими джерелами, він хотів приїхати сюди, але не зміг. Робити це категорично заборонили лікарі, адже на старість спортсмен хворів, далися ознаки калорійна їжа та непомірні фізичні навантаження. Тож в Україну було відправлено японського кореспондента, який привіз до Японії жменю землі, воду з сільської криниці та сувеніри. Тайхо Коккі – найсильніший йокодзуна Японії. Її національний герой помер у 2013-му від серцевої недостатності. Йому було 72. Друзі, це була історія про непереможного Івана Боришка або Великого Фенікса. Я ж нагадую, що щонеділі ми розповідаємо про українців, які так чи інакше змінили світ. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, дивіться інші відео, бережіть себе. Щасти!